Не носиш – віддай, потребуєш – візьми. У Тисменницькій громаді запрацював банк одягу та речей першої необхідності. До вашої уваги репортаж наших колег. Одяг, взуття, іграшки, речі домашнього вжитку та засоби гігієни. З початку війни приміщення в Тисменницькій міській раді слугувало штабом для допомоги учасникам російсько-української війни. А нині тут всі нужденні можуть взяти собі те, що їм необхідно. Виникла така ідея створити банк одягу та речей першої необхідності для того, щоб ми могли допомогти нашим громадянам, які цього потребують, які зараз не мають високооплачуваної, допустимо, роботи, або які мають багато дітей і опинилися у скрутному становищі. Безумовно, є певні вимоги, адже ми не можемо запропонувати людям те, що не можуть вони носити, в чому вони не можуть ходити, і одяг, який є зношений, який є пошкоджений, або який є вже дуже старим, то безумовно такий одяг наші працівники не приймають. Найчастіше речей потребують дітки, відтак кожен у банку одягу зможе взяти для себе те, що буде потрібне та сподобається. Це безоплатна допомога. І також в нашій територіальній громаді багато сімей багатодітних, багато, на жаль, з інвалідністю дітей та осіб. Тобто усі, хто потребує допомоги одягу, можуть звертатися до нас, ми працюємо кожного дня. Якщо у вас є бажання допомогти, приходьте з допомогою. Є бажання отримати одяг, приходьте до нас також по одяг. Та допомоги в громаді потребують не лише багатодітні та кризові сім'ї, чимало в Тисменниці і самотніх людей. Центром надання соціальних послуг виявлено більше людей, таких, які потребують нашої допомоги, але на обліку у нас перебуває 85. А виявлено скільки? Понад сотня? 138. У банк одягу зараз найбільше потрібні зимові речі. Відтак організатори чекають усіх охочих поділитись.